Зіпсували асфальт та напали на свідка. У Краматорську під час дорожніх робіт ремонтники порушили технологію та побили журналіста, який намагався зняти це на відео. Тепер підрядників чекає серйозна перевірка, робітника-агресора ще й кримінальна відповідальність. Подробиці конфлікту знає Олексій Куделя. Парк імені Пушкіна у центрі Краматорська. Роботи з реконструкції тут тривають понад рік. Свідком ремонту цієї паркової алеї днями став журналіст Андрій Романенко. За його словами, дорожні працівники закидали асфальтову суміш просто у калюші з водою та мокрим снігом. Андрій вирішив зняти таку технологію на відео своїм телефоном. Це помітив бригадир ремонтників та накинувся на журналіста з кулаками. Набросился, начал вырывать телефон, на который я все это снимал, ударил кулаком, потом там пытался влезть в телефон, удалить файл. У поліції підтверджують, журналіст Андрій Романенко дійсно звернувся до них із заявою про напад і перешкоджання своїй професійній діяльності. Зараз правоохоронці порушили кримінальну справу. Наразі особа не встановлена, проводяться всі необхідні слідчі дії з потерпілим в тому числі, і необхідні дії для встановлення особи винної. Місцеві чиновники запевняють, асфальт на тій ділянці вкладали не комунальники. Для цього найняли приватну фірму, яка доручила проведення робіт низці субпідрядників. Тепер через розголос посадовці обіцяють перевірити всю ланку виконавців та вимагати відшкодування, якщо якість ремонту виявиться неналежною. Після цього сигналу, спасибо журналістам, ми дуже тщательно перевіримо качество цього асфальтобетону і потребуємо від підрядчика, як положено, все. Отправим на лабораторний контроль, якщо це необхідно. Тобто мої вже прийняті міри. Які? Поручення дано моєму технічному надзору про контролю повністю виконані роботи за ці два вихідних дні. Водночас результати асфальтування під дощем можна побачити вже зараз. От, собственно говоря, через сутки, як виглядить цей асфальт, який вчора укладывался в сніг. Ну, от, собственно говоря, качество роботи. Коли та як відповідатимуть підрядники за такий ремонт, наразі невідомо, а от кривнику Андрія загрожує до 3 років обмеження волі. Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, телеканал «Донбас».